Перший міжнародний відкритий чемпіонат національної поліції з багатоборства кінологів вже наприкінці вересня відбудеться на Закарпатті. Полісмени-кінологи з Європи зі своїми підопічними продемонструють набуті знання. А тим часом кінологи області готуються прийняти учасників чемпіонату. Ми проводимо підготовку нашої матеріально-технічної бази кінологічного центру, де будуть утримуватися собаки. Є багато заплановано заходів, з чого будуть змагатися наші учасники змагань, з яких дисциплін. Це подолання 200-метрової смуги перешкод кінологом разом із собакою, виконання комплексних вправ з загальної підготовки розшукових собак. Затримуватимуть собаки і умовного правопорушника. Віддані своїй роботі справжні чотирилапі детективи працюють майже без помилок. Сьогодні в області у кінологічних центрах поліції їх 33. Честь Закарпатського кінологічного центру поліції представлятимуть три учасники. Серед них минулорічна Альфа, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях минулого року. На рахунку чотирилапої поліцейської не один розкритий злочин. Вчора службова собака, саме Альфа, з кінологом виїжджали на крадіжку, подолали слід близько 2,5 кілометрів аж до Минає від Грушевського і привели в квартиру, де були вилучені речові докази з викрадених з магазинів. Очільник Закарпатської поліції каже, до чемпіонату готові. Кінологічний центр області має чим похизуватися, адже він один з найкращих в Україні. Один із кращих на території України. Собаки і умови, забезпечення їхньої життєдіяльності на належному рівні. Тому колектив прекрасний, особовий склад хороший, який знається на цій роботі. Змагання пройдуть цього разу в Ужгородському районі в селі Кам'яниця. Кращі команди України сформують національну збірну, яка представлятиме правоохоронців-кінологів на подібних міжнародних змаганнях в інших країнах. А відбудуться змагання з 26 по 29 вересня.